Взагалі воно можливо, це життя без сварок? Вона мене не влаштовує. Бачила двері, іди туди. Син маміної подруги, ось він, значить, оце крутий чувак. І я його збив. Ти покаявся? А корону що не видно? Тебе багато дітей, Давид? Зараз буде ексклюзив. Зараз буде такий ексклюзив. Ми не знаємо, чи залишимо цей ексклюзив зараз в ефірі. Можливо, якщо ви не поставите дзвіночок, то його не буде. Але якщо поставите дзвіночок, то він буде точно. Прямо зараз. Друзі, всім привіт. Подкаст 1 2 3 знову на Ютубі. Мене звати Копилов Андрій, Кєба В'ячеслав і Савочка Давид сьогодні разом з вами. І ми, як завжди, говоримо про актуальні теми, саме тему місяця в нашій церкві. І сьогодні, в березні, це тема «Моя сім'я». Тема дуже обширна, і про неї можна говорити, я думаю, що навіть не один випуск, і не два, і не три. Тому сьогодні ми спробуємо зробити таку вижимку із найактуальнішого і найважливішого, на нашу думку, саме сьогодні. Я думаю, що буде корисно, і сподіваюся, що ті, хто нас дивляться, зможуть взяти щось для себе. Тому вже прямо зараз поставте лайк, дзвіночок і підпишіться на наш канал обов'язково, щоб більше не пропускати подкаст 1, 2, 3. Це потрібно виправити. І для того, щоб говорити на тему сім'ї, я розділив цю тему на два блоки таких, да? Бо сама по собі тема і там і про чоловіка, і дружину, і про батьків, про дітей, про все на світі можна говорити. Ми поговоримо про батьків і дітей, перший блок, і другий блок про чоловіка та дружину. І одразу піду з такого тяжкого, з тяжкої артилерії, зачитаю місце Слова Божого. Ну, бо у нас християнський подкаст. Просто рандомне? Ні. Я готувався. Єфесянам 6.1.4. «Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вчині Господа». І я, як той, хто пише ці запитання, взяв на себе відповідальність все-таки трошечки якось направити нас в певному руслі, бо, я ж кажу, тема об'ємна. І ми сьогодні більше проговоримо про батьківство. Щоб батькам не було прикро, діти, слухайтесь батьків в Господі, так говорить Боже Слово, тому тут не про те, що ми сьогодні будемо навчати батьків, але хотілося б поговорити саме про батьківство з вами. І тому перше питання, яке хотів би задати нам, згідно якраз цього місця і Слова Божого, що таке «не дратуйте своїх дітей»? Як ви це розумієте? Не дратуйте своїх дітей. Тебе багато дітей, Давид? У мене є собака, це вважається? Можна розуміння цієї ситуації просто з власного досвіду, може, я не знаю. Я не хотів би казати, що вас колись дратували, я не можу такого сказати. Але батьки, в принципі, всі не ідеальні, десь коять помилки. І от що таке «не дратуйте своїх дітей»? Хочеш, я почну? Давай. Бистренько, ти вже скажеш нормальну відповідь. От. В мене немає дітей, по-перше. Все, хто в мене є, то два кота. Їх точно не можна дратувати, бо вони потім бігають, деруть мебель і роблять ужасні речі. Це я знаю. Але я тобі скажу по секрету, якщо дратувати дітей, то в принципі в певному віці може бути те саме. Да, тому в мене немає, зразу скажу, ті, хто втікають від мене якоїсь супермудрості в плані опиту якогось, ні, в мене немає. Але я знаю, що якщо так розсуждати, як з точки зору дитини, то я собі згадую завжди, що таке дратує. Да, я собі згадую, коли там жив з батьками давним-давно, то що мене дратувало? Це якась напористость батьків. Це коли вони напористо щось дожимають мене, коли я втомлений, в мене якісь свої плани, свої якісь моменти, а мене дожимають. І я вважаю, що це слово, якщо так коротенько сказати, що це про баланс. Що не дратуйте своїх дітей, це не значить взагалі забити на них. Не обучайте їх отак, як вони, як оце в мене коти ходять вдома, куди пішла, туди пішла, я її не трогаю і все. І тим сам, і так само це одна крайність, да, взагалі не чіпати дитину. І інша крайність, коли ти вже настільки, що вона навіть на поводочку не тільки на вулиці, ще й вдома, знаєте, скажімо так. Я вважаю, що це про те, щоб ми мали баланс. Бо Біблія завжди вчить нас балансу, бо це найважче. найважче мати баланс. Тому я думаю, що тут просто майте баланс у вихованні своїх дітей. І там десь далі написано, якщо мені пам'ять не підводить, чи це в іншому місці списання, що, типу, бо діти ваші втомляться і перестануть вас слухати. Щось таке є там. Є там далі такі слова? От. Є там далі такі слова? Десь є. Я, поки десь Давид є. Буде... Ну, не в цьому місці списання. В іншому. Ну, це саме тільки в іншому, да, сказані такі речі. Тобто, ви розумієте, це настільки важливо не набриднути. Це, здається, про духовне батьківство, якщо я не помиляюсь. Та це про все. Да. Та, духовно, воно дуже схоже. Так важливо не набриднути, щоб хтось не втомився від тебе. Тобто, це треба в міру все робити. От. І тоді буде щось. Слухай, ну а як от, де грань дратувати, де грань виховання, наприклад, там якісь домашні обов'язки, там, чи, і де ота грань? Що значить дратувати? Як це? Не дратуйте своїх дітей. Бо чому я задаю це питання? От у нас же ж є декілька місць Слова Божого, таких, класика, да? Діти, слухайтесь батьків, і всі батьки в цей момент на дітей дивляться, так, ти чув, що пастор сказав? А потім батьки не дратують дітей, і діти такі, а діти не можуть цього сказати, але вони десь всередині так, це ж теж про тебе, це ж теж про тебе. І те саме чоловік і дружина, там, любіть, да, там, і слухайтесь. От що таке дратувати? Як ви думаєте? У мене немає правильної відповіді, ми просто обговорюємо. Ну, мені здається, що взагалі також, хоч я не вважаю, що в мене є дуже велике право говорити там до батьків чи в цілому, я просто хочу обговорювати, так скажем, роздумувати на цю тему, а не вчити, так скажем, тих самих батьків, як робити, тому що поки що в мене ще немає своїх власних дітей. Ну, плюс у нас ж є досвід як дітей у самих. Так, і я буду більше з цієї призми говорити, і навіть я досі є дитиною, у мене досі є батьки, хоч я вже в дорослому віці, але ніхто не забирає цього факту. І мені здається, що дратівливість починається з певного періоду. Тому що коли дитина маленька, я не пам'ятаю в дитинстві, щоб мене дратували мої батьки. Навіть якщо вони там щось мені сказали, там, можливо, щось там десь в якійсь мірі покарали, чи ще щось. Вони тут не дратують, тобто, якби, все ок. Тому що в тебе, ти знаєш, що батьки, і для тебе батьки, по суті, це як такий образ любові, ті, хто тебе підтримує. Тобто, в тебе ще немає якихось інших думок, в тебе ще немає цього періоду, коли ти намагаєшся відокремитися від батьків, і в тебе починає з'являтися отаке розуміння, як моя власна територія, я хочу, от зараз шукаю свою власну ідентичність, я хочу зрозуміти, хто я в житті, я вже, так скажемо, з дитини переростаю в когось дорослого, і я хочу зрозуміти, хто я в першу чергу. І мені здається, що саме цей конфлікт в плані дратівливості, він, мабуть, десь починається більш з підліткового віку, бо саме там ти вже на батьків дивишся зовсім інакше. І вже якісь речі, якщо раніше батьки тобі сказали, і це треба робити, то тут ти вже задаєш собі запитання, а чому я маю це зробити? А я вважаю, що це вже не треба робити, що я от знаю краще, я вже знаю більше. І починаються оці такі моменти дискусійні, так, що ось все, ось іде, як так скажемо, камінь на камінь починає находити. І мені здається, що в даному випадку один з найкращих моментів в плані ось навіть дратівливості, мені здається, що дратівливість з'являється від просто базового непорозуміння. Чим менше розуміння батьків з дітьми, так, чим менше часу проведеного разом, чим менше побудовано стосунків, мостів, тим більше може виникати питання дратівливості. Плюс, можливо, тут також залежить така річ, що все ж таки, мабуть, батьки звикають, що ось дитина, вона була ось такою, була слухняною, а потім вже треба дати якусь свободу, треба вже якось потрошечку відпустити. І оцей навіть конфлікт уже в доросла людина, що відпустити свою дитину десь з'являється. І часом не завжди вчасно можна переключитися з того, що все, він вже доросліше, йому вже дати треба якусь свободу, якесь право вибору свого, якусь свою відповідальність. І тут, так скажемо, починається, знаєш, такий конфлікт інтересів. Тому мені здається, що це такий прям процес відділення дитини, так скажемо, від дитячого віку в більш дорослий вік. Сорі, я не знаю, можна треба тягнути руку чи не треба тягнути руку? Напишіть в коментарях, чи треба тягнути руку. Хорош. Коротше, я от згадую один момент. От коли ти мені це сказав, да, і зараз розмірковував, я зрозумів, що, напевно, дуже важливо батькам знати, що дратує їхніх дітей. Мені здається, що у кожної дитини є щось таке, що в батьках дратує. І от якщо б, я не можу також, такого суперморального права не маю, там давати поради батькам, але мені здається, я зараз розкажу чому, мені здається, дуже важливо таке знання мати, що дратує дітей в мені, якщо я батько. І от я пам'ятаю в дитинстві, мене дещо дуже дратувало в моїй мамі. Я дуже люблю мою маму. Мене недавно в моїй мамі, моєї мами було день народження. От я дуже люблю свою маму. Може зараз, коли мені 32 роки майже, я розумію, що ніхто не вчить маму бути мамою. Моя мама стала мамою в 20 років. В 21 рік. Це ж взагалі дитиночка. Я зараз дивлюсь на 20-річних. Це ж діти. І це вона вже стала мамою. Хто її вчив? Де вона мала це знання? Яку школу вона проходила? Хто вчив батька бути батьком? І так далі. Тому я дуже поважаю, ціню все, що вона робила. І її помилки, я її всі прощаю. І її заслуги я всі пам'ятаю. Але в дитинстві, я пам'ятаю, в перших 3 класах мене мама, скажімо так, вона дуже сильно слідкувала за тим, щоб я гарно вчився. Чи погано слідкувати за тим, щоб дитина гарно вчилася? Ні. Але можна зробити це так, що дитину почне це дратувати. От треба, мені здається, що нам всім треба навчитися робити речі, ті самі начебто, тільки так, щоб не дратувало. Бо тоді ж дитина сама захоче. Я пам'ятаю, мене це настільки роздратувало. Я пам'ятаю, я вперше навчився, я перше збрехав. Це по моїй пам'яті, що я перше збрехав. Це тоді, коли мені поставили погану оцінку. Я прийшов додому, мені треба сказати мамі. І вона так на мене дивиться, як пройшов день, як там, які оцінки. Я на неї глянув, і мені так стало, мені так не хотілося оцього відчуття дратілості. І я згрішив. Я сказав, що все нормально, все окей. Я пам'ятаю, ти покаявся? Да. Да. Мама знає чи дізнається з випуску? Може, зараз дізнається. Може, ні. Я перед мамою багато разів каявся у всяких речах. Навіть про всяк випадок, знаєш. Я ховав щоденник під ліжком мами і тата, коротше. У мене була така штука, я не знаю, чи вони знали про це, чи ні, але я там ховав його. І я пам'ятаю, ми сіли, я пам'ятаю, я не міг, я отримав погану оцінку. Я додому не йшов. Я оце ходив вокруг п'ятиэтажки тої, круги нарізав. Ходив, і оце думав, чи можу ще час жити? Ні, ще поживу трошки. Скільки ти жив сам? Жив сам. Ти ночував вдома в такі дні? Ні, я ночував. Це смішно, звісно. Ні, я йшов додому. Знаєш, зачем? Зачем ці моменти? Я пам'ятаю, я сів з мамою. Мені було, скільки це був, напевно, початок 5 класу. Я дуже їй дякую, що вона тоді зі мною сіла. І ми з нею поговорили. Я їй чесно сказав, я не знаю, що в мене вселилося. Якийсь дорослий на 5 хвилин мого життя в той момент, між тим, як я грався в конструктор, і бавився, і ще щось робив, то в мене вселився дорослий. Я кажу: мам, є речі, які мені дуже важко в тобі терпіти. І це те, що я не можу, я не хочу. Я не така людина, що ти думаєш, що я можу вчитися так от гарно. Я хочу свободи. Я не можу. Я з нею поговорив, вона мене зрозуміла. Вона мене обійняла і сказала: я зрозуміла. З тих пір вона ніколи мене не сварила. Вона дивилася, вона могла сказати: так, тут треба трошки виправити. Вона вже мене направляла, але вже ніколи мене більше не дратувала в цьому плані. Тому я вважаю, що коли ти знаєш, в чому дитина дратується, якщо це дійсно вона дратується, по-справжньому. Це дуже важливе знання. Можливо, ти зможеш змінити підхід, і дитина, навпаки, захоче це робити. Можливо, якась... Я знаю, у мене, коротше, уроки перевіряли в школі, уявіть, до 10 класу. Мене, не кожен день. Мені могли просто сказати: принеси зошит сюди. Я чую цю фразу, і я думаю: все, я зараз буду вчити уроки до ночі. Один раз мій батько взяв зошит з фізики, а я зошит з фізики писав іншим почерком. Я не знаю, чого так. Тобто я всюди був такий почерк, а в фізиці такий. І він каже: хто тобі пише цей зошит? Я кажу: це я пишу. Він каже: не бреши мені, кого ти заставив писати твій зошит? Я кажу: папа. що твій син в школі не в тому статусі, щоб когось заставлять писати йому зошит. Коротше, він мене заставив переписати весь зошит. Я його переписував 2 ночі. Там, я не знаю, це вже кінець року був. Я переписував весь зошит. І я, от як ти кажеш, я десь виніс цей урок для себе, і я так намагаюсь у сина, у Даніка уроки не перевіряти. Але у мене є друга тема, і я себе на ній ловлю. Я в дитинстві, у нас були обов'язки. Це от до того, що ти сказав, ти крутий такий висновок підвів, що з часом у нас настає дорослішання у дітей, і їм потрібно трошечки давати їхнього. Да? І от для мене, от якщо казати вже, що таке для мене не дратує своїх дітей, це коли ти більше хочеш свого, а не їхнього. Ну, тобто ти навіть не намагаєшся зрозуміти їхнє, а ти нав'язуєш чисто своє, бо ти так розумієш. І я пам'ятаю, коли я був малим, у нас були обов'язки вдома, кожен щось робив. Я, наприклад, пилососив і протирав пил кожну суботу. І зараз у нас вдома так само плюс-мінус у кожного є свої обов'язки, якісь. Хоча оце я зараз сказав, я думаю, треба переглянути, бо у Даніка щось їх маловато. Але я за собою помітив таку штуку, що я можу от лежати вдома. Я це просто транслюю зі свого дитинства. І Данік десь біжить, я чую, що десь тупають ноги. А у мене, я дивлюсь, стакан пустий стоїть, порожній. Я кажу: Данік, іди сюди. Він приходить, я кажу: віднеси стакан на кухню. І так одне за другим. І він якось, я не знаю, де він це слово почув, воно таке гібридне, суржико. Він каже: папа, ну я що, вам прислужник? Я в цей момент думаю: слухай, ну як я його напрягаю цим? Я зловив себе на думці, що от хай у нього нема обов'язків, але це ж не проговорено. От якби ми проговорили: Данік, от ми раз в тиждень прибираємо, ти робиш це. Це правила. Тобто ми живемо в одній квартирі, такі обов'язки у нас. А тут цього нема, але от постійно я йому щось даю. І він оце сказав, і я думаю, ну це ж дійсно виглядає з мого боку якось не дуже коректно. І я розумію, що от йому 8 років, але це його засмучує, це його десь дратує. І реально... ну, в цьому є моя провина. І я так десь себе ловлю на думці, я вже там, ну, беру на себе таку якусь дрібницю, і десь я йому інколи скажу, він такий: пап, ну знову. І я такий: окей, все. Я йду, віднесу сам. Добре, тому для мене особисто не дратуй своїх дітей, це не коли уже вони дійсно потроху починають, у них починає з'являтися якась самостійність, треба її не ламати цю ідентичність, там їхні якісь рішення, і не нав'язувати своє, чого, бо я так сказав. Тобто, якщо у тебе думка не сходиться, хоча б сядь, поясни її. Окей. Рухаємось далі. Наступне питання. Батьки роблять купу помилок, і це норм, бо ми люди, ми грішні. Ти кажеш, що раніше взагалі батькам не було де вчитись. Це зараз там книги, YouTube, і ти, якщо захочеш, можеш хоча б трошечки десь реально підготуватись, стати там гарним батьком ще навіть до того, як народиться твоя дитина. Не стати гарним батьком, а підготуватись до того, щоб ним стати. Тільки отримати знання. Так, отримати знання. І факт, що ти їх зможеш примінити. Це вже ого, як тобі може допомогти. От таке питання. Да? Ми робимо батьки роблять купу помилок, я їх вже роблю, ви колись зробите. На вашу думку, з вашого дитячого досвіду, що найважливіше у вихованні дитини? На що, де не бажано помилятися? От якісь 2-3 речі, от які прям архіважливі, що може дуже сильно вплинути? Можу просто не думаючи, не мудруючи сказати те, що я думаю, наприклад, про маму. А ну давай. От. Просто от взагалі я не думав і не готував це, і це не те, щоб якесь там з Біблії щось ого-го, но я от дуже сильно поважаю в мамі те, що вона була така, як вона була. Коли двері вдома зачинялися, вона виходила. І така вона була і вдома. Однакова в плані не однакова, що, а от не було справжня. Да, не було маски, що вона там така, типу, умнічка, а дома вона наче собі там, коротше, робить, що хоче. У мене не було такого двойственності ніколи у відношенні до неї. Я завжди знав про те, що вона говорить комусь, щоб вона не говорила. Вона сама це виконує. І я їй вдячний. Завжди для мене це є орієнтири, маяк. Навіть зараз у дорослому житті я завжди можу згадати. І коли там вже я думаю: скільки можна терпіти, я не хочу терпіти. Зараз коли ти так думаєш? Ну так. Ти зараз інколи так думаєш, так? Да? Звісно. Окей. Ну, буває там. Це буває навіть неправдано, буває просто там пасмурна погода, і я словив якусь меланхолічну нотку. Но, а буває правдано. От. Але коли я так думаю, я завжди пам'ятаю, що все нормально, тримайся принципів. Зараз ти не бачиш результату, але він буде. Тобі треба чекати, і все буде. Тримайся. Ну, я от, напевно, так. Напевно, просте відповідь на питання, живому прикладу найкраще вчити. Якщо ти хочеш чомусь навчити, будь сам ти тим, ким ти хочеш, щоб вони були. Окей, Давід. Я погоджуюся з тим. Насправді, це також була одна з моїх відповідей стосовно того, що, по суті, ну, ми вчимося на прикладі. Як не крути, скільки б ти не говорив, бо все рівно все залежить від прикладу. Я навіть зараз розумію, що багато речей я взяв від своїх батьків тільки з того, як вони вчинили. Часом є речі, які вони навіть не говорили, але я бачу їхні вчинки, і вони, наприклад, не казали, що треба так зробити. Але я бачу, як вони роблять, і в мене самого з'являлося бажання це робити. Або, наприклад, чогось не робити. Яку б я б додав би річ, якби якусь іншу сторону, я б, мабуть, сказав би, що важливо не робити, так це не принижувати дітей, не принижувати дитину. Можна сказати, поважати особистість дитини. Так. Ну, для мене приниження – це якщо сказати, там, чому ти такий тупий? А чому ти не можеш це зробити? А що з тобою не так? Ось там Маша з 4 класу, от вона, а ось... Ти кажеш своєму сину, який в 9 класі. Син маміної подруги, ось він, значить, оце крутий чувак. І в такому випадку поступово в дитині, я думаю, що десь в кожному з нас, в когось просто в меншій мірі, в когось в більшій мірі, але це все відкладується. І воно створює такий деструктивний ефект, що рано чи пізно потім може вилізти в певні комплекси, комплекси якоїсь неповноцінності. І потім в житті буде набагато важче дитині вже в самостійному житті справлятися з якимись труднощами, пробуваннями лише через те, що в її дитинстві їй дещо сказали, в що вона повірила. І тому я хотів би сказати, що батьки, ви маєте дуже величезну владу, тому що в те, що ви говорите, діти вірять. І якщо ви хочете, щоб з дитини виросло щось прекрасне, вірте в це і сійте це. І потім воно проросте. 100%. От завжди кажеш, що іменно сіяти це дуже важко, бо тобі зразу ти цих плодів взагалі не побачиш. Ти побачиш їх уже, дай Бог, щоб ти взагалі їх побачив, дожив до тих пір, коли вони созріють. Я просто от знаю, що я, який я є, то валова частка моїх бабушки, дідушки, мами, тата, всіх. Послухайте, якщо хтось мене знає і знає, що я можу приймати людей такими, які вони є, я це знаю про себе. Мені все одно, чесно. Чи то негодяй, чи то він суперкрутий. Мені от я приймаю кожного. І навіть мені жалко тих, хто помиляється. Звідки це? Напевно, це я таким хороший. Ні, моя бабуля мене приймала. Я зараз все вже розумію. Звідки це? Завжди, де я помилюся, де мені там вдома скажуть, то бабушка Свята, вона така, ой, ти сюди, все хорошо, все добре, не переживай, я тебе люблю, пішли вместе. Ось, будь ласка, пожинайте це, дякуйте не мені, бабушки Світі. Дружелюбність, наприклад, я знаю, що де б я не опинився, я знайду... Я люблю людей. Звідки це любов до людей? Дідусь. Дідусь завжди. Де б ми не були, я завжди цьому дивувався. Приїжджаємо туди, взагалі, начебто чуже місто. О, привіт, Гріша, о, привіт. Привіт. З кожним, з різними такими людьми, з усіма дружить. Будь ласка. Тобто, це пізніше прийде. Ці всі речі... Те, який ти є, воно пізніше. Так само і погані речі. Так само і негативні приклади. Про погані ми трошечки згодом. У нас буде ще питання. Да, але вони проростуть. Це все, що ти робиш, цим тому і дуже бути важко батькам. Я дуже поважаю всіх батьків, бо ти сієш не тільки тоді, коли ти хочеш сіяти, а ти завжди. Ти вдома просто завжди сієш. Ти ото розкидаєш насіння. Круто, коли ти щось хороше контролюєш, або не контролюєш, ти просто гарна людина і сієш це. Погано, коли ти сієш погане. Я погоджуюсь і стосовно прикладу, ну, стосовно всього, що говорилось, і ти кажеш про те, що ми сіємо, і тут я погоджуюсь, але у мене є така особиста формула, ну, скажімо так, не формула, а особистий досвід, який вплинув на моє життя. І я собі так думаю, це в додаток до того, що ви сказали, це не відміняє. Але от для мене є чітке розуміння, з мого дитинства, що які б помилки не накоїли батьки, але якщо у дитини буде 100% впевненість, що батьки її любили, то тоді всі помилки будуть прощені. Тобто, от, умовно, мені зараз 32 роки буде, чи... Прощені будуть, ти правий. Ну, тобто, точно прощать, але ці помилки, вони просто будуть все одно... тінню. Воно завжди в нашому житті щось буде мати вплив, але давай відверто скажемо. Ні, я кажу про себе, про помилки. От я, умовно, я буду сидіти на кухні зараз з дружиною, і ми будемо чогось говорити про батьків. Да? І що я буду казати про батьків? Я буду казати, ой, мене там погано виховали, ой, там так було, ой, у мене стільки-то ран. Моя суб'єктивна думка, я впевнений, що якщо дитина відчуває любов, то не дивлячись на все те, що було в дитинстві, ти сам правильно сказав, раніше взагалі не вчили. Тобто це зараз ми можемо підготуватись до батьківства. Раніше ніхто не готував, і це там, знаєш, типа, як кажуть, Боже випливе, да? Якби дитина сама впорається, якось виросте. Бог дав зайку, дасть лужайку. Да. І от для мене зараз, наприклад, я коли щось роблю не так, для мене важливо усвідомлювати, що мій син знає, що я його як батько люблю дуже сильно. І коли я десь помиляюсь, а чи бувають такі ситуації, коли я помиляюсь, бувають ситуації, коли я дуже сильно жалкую за те, що я зробив і як я помиляюсь, бувають. Але в цей момент для мене дуже важливо щиро вибачитись перед дитиною. Для мене важливо зафіксувати в його голові розуміння, що я не правий там в якійсь ситуації, тобто я неправильно поступив. І пояснити і нагадати ще раз, що я його дуже сильно люблю, і це не впливає там якась ситуація на моє відношення до нього, і я б не хотів, щоб це впливало на його відношення до мене. Тобто ми якби це питання вирішуємо, наскільки це можливо. Тому для мене це таке питання любові. Мабуть, любові і прийняття. От у мене була така історія, я розкажу, я колись її розповідав на проповіді. Я один раз, я казав, що я поганий студент був, я поступив в вуз, і мене мали відчислити після першого курсу, після першого семестру. Бо я не ходив на пари, я тоді гуляв, так скажемо. Просто насолоджувався життям, погода гарна, всі справи. І моя мама працювала в університеті. І їй подзвонили і кажуть, Олена Миколаївна, вашого сина будуть відчисляти. А Олена Миколаївна не догадується, що її сину, той прекрасний синочок, якого вона любила, який... Я в школі ні одного уроку не прогуляв. Ні одного. У мене не було такого. І от вона впевнена, що її син ходить на пари, отримує такий дзвінок, і додому мене приводить, каже, що таке? У нас вдома такий якийсь скандал. Зрозуміло, що на емоціях там, да я там не ходив, там туди-сюди. І мама каже, підемо до психолога. Вона мене веде до психолога, і я тому психологу такі байки розказую. Я видавив в себе сльозу. Я зробив винним всіх, крім себе. І мені мама після розповідала, що вона зайшла до психолога. Я не знаю, чи повірив він мені чи ні, але він їй таке сказав, що у нього зараз такий непростий період в житті. Я не знаю чого, чи через те, що повірила, чи через те, що у мене просто якийсь непростий період. І каже, ви його любіть. І от у нас був певний період таких напружених відносин. Але, я знаю, що до цього вона мене любила, і під час цього вона мене любила, я знаю. Але от вона послухалась, і вона десь прийняла рішення приймати, от як ти сказав, да, як ти казав, приймати мене таким, як я є. Десь направляти, не закривати очі на погані мої вчинки. Але от, це докорінно змінило мене в той момент, наші відносини тільки укріпило. І, я знаю сьогодні, що от ці фактори, вони дуже важливі. Особисто для мене, і я намагаюся транслювати їх своєму сину. Окей, будемо рухатись далі. Ще одне питання є. Однією з тем наших недільних проповідей, які у нас є в цьому місяці, є тема життя без конфліктів, без сварок. Чи сваритесь ви у своїй родині? Якщо так, як вирішуєте свої конфлікти? Чи взагалі воно можливо, це життя без сварок? Мені здається... Не знаю. Я не жив так. Дивлячись на те, що ми розуміємо під поняття сварки і конфлікти. Якщо для нас конфлікт сварка, то, зрозуміло, тоді неможливо. Бо часом сварка – це вже якби такі, скажімо, це не просто конфлікт, це конфлікт, який вийшов з-під контролю, і він вже, так скажемо, набирається така, скажімо, буря, яка йде, коли вже в хід починають іти вже необдумані слова, якісь предмети летіти і тому подібне, то зрозуміло, що просто кожна людина по-різному це трактує. І якщо ми говоримо як такий, скажімо, це пік якийсь, то зрозуміло, що, мабуть, далеко не у всіх є отакий пік, недалеко не всі доходять до цього. Проте, на мою особисту думку, і як в моєму житті, в нашій сім'ї, то зрозуміло, що конфлікти є. Вони є, були і будуть, тому що до тих пір, поки ми є окремі якісь особистості, до тих пір, поки ми не пізнали повноту Ісуса Христа і не стали ідеальними, не якось вивчили, можливо, якусь, скажімо, таку якусь річ, щоб просто тупо не парити за ті речі, які тебе не влаштовують там в комусь, якісь, житися з якимись речами вже повноцінно, то до тих пір ти завжди будеш мати якусь конфліктну ситуацію. Тому що часом, як мені був сказав один друг, що, каже, коли я одружився, я не знав, що я такий. Тобто я пізнав якісь такі речі, які я сам собі їх не бачив. І питання не в тому, що вони трапилися внаслідок того, що ти одружився. Ні, воно завжди було з тобі, просто в тебе не було чинника, який це провокував. І постійно треба якось себе там шліфувати, якось домовлятися. Тому конфлікти – це така штука, яка є. Чи можливо жити без них? Може, хтось посягнув це. Можливо, хтось вміє так жити. Поки, так скажемо, я йду ще на шляху. Так, щоб іти до цього. Так, я ж не сварюсь. Звісно, ми сваримось. Коли останній раз ви посварились? Я жартую. Я не пам'ятаю. Як ви вирішуєте конфлікт? Це така штука, типу, що таке сварка? Це типу, там ми дуже довго поспорили, чи ми там реально вже там, все, я обіжаюсь на тебе, ні, я на тебе обіжаюсь. От, я сварюсь, чи можна жити без сварок? Я думаю, що можна круто жити без сварок, якщо їх немає. Тільки покажіть мені того ж, хто так живе. От. Хай він тут веде оцей подкаст і розказує вам, як не сваритися. Я можу тільки сказати, як краще робити, коли ти посварився. Як ви вирішуєте конфлікт? Да. Як? Про самопробачення? Чесно, типу, як всі. Єдине, що я мудрість в чому знаю. Точно, є парочку фокусів є. Це для себе самого. Перший і найголовніший аспект, коли я зі своєю дружиною поспорив про щось, або посварився, щось мені не сподобало, я міг зловити. Ви розумієте, я людина, я ще такий доволі, буваю емоційний, все різне. Я щось зловлю, якусь ноточку, і вже такі, знаєте, як, що? Починається надування хвоста павлінячого. То, що я для себе взяв перше, не знаю, може комусь поможе. Мені капець помагає. Не почати себе жаліти. Як я вирішую свої конфлікти? Коли краще в них не заходити. Для мене мій спасательний круг – не почати себе жаліти. Бо це, от тільки я себе починаю накручувати, починаю себе жаліти і розпинати на хресті, знаєте, оце такі, як на іконах, такі грустні ліця робить. Все, мене не зрозуміли. Невже ти, наймоя коханіша людина? О, як я тебе люблю. Скільки я все зроблю. Невже ти не бачиш? Як я багато всього роблю. Невже ти не бачиш, який я чудовий, чудесний, як мене жалко. Ніхто не бачить, як я страждаю, і ти, все, ти виновата. Все. Якщо я себе впевнюю, що я жертва, як тільки я починаю під час якоїсь сварки себе жаліти, все, це буде 100% сильно. У мене найсильніше, у мене не було суперсильних сварок з дружиною, бо ми завжди примиряємося. Цікаво, що таке суперсильна сварка? Це типу відносно для кожного. Для когось там це сварка, для когось це дуже відносно. Що я одне скажу, що ми завжди стараємося до того, як лягти спати, примиритися і все. Тобто знайти якийсь момент. Чи було таке, що вони примирялися? На ранок бувало примирялися. Бувало таке, що ви пару діб не спали? Ні, що ми не спали разом, ні. Ні, я маю на увазі не разом, а в плані, що ви не лягали спати, поки не примиритися, того не спали пару діб. Я б хотів би сказати, що це так сладенько звучало, що це так сладенько було. Все набагато проще. Я просто не скажу, що да, треба старатися. Но у цей момент не жалітись. Це для мене. Як тільки я не жалю себе, скоріш за все, це буде так. Ми поспорили такі, та ладно. А якщо я себе почну жаліти? Як ми ще виходимо зі сварок? З кожним роком стає легше. жити разом. Мій тато, привіт моєму тату, папі. От мій папа, їдемо ми, значить, перед моєю свадьбою в машині. І папа каже такий... Зараз буде мудра цитата. Да, ну така проста і мудра. Папа каже, синочок, кріпись, все буде нормально. Ти розумієш, все буде, ну все зміниться, але все... Я такий, па... Я ж думав, що я вже дорослий, 23 роки все-таки, ну, ребят, ну ви чо? Мудрець сидить, я кажу, пап, є... Що, женюсь? І не знаючи на кому? Я що? Там не прийняв рішення, що не дорослий, не вмів вирішувати конфлікт. Папа, я вибачаюсь перед тобою, бо я нічого не знав. І це знаєш, що мені було ужасно. Я не жалію ні про один день прожити разом зі своєю дружиною. Але дійсно багато що змінилося. Я не знав, що таке рідність. Я не знав, що таке відносини і так далі. Тому з кожним роком, я скажу так, легше вирішувати конфлікти, бо я все більше приймаю свою дружину. Що, інший секрет. Якщо вона рідна для тебе, або він для тебе рідний, тобі легше це прийняти. Якщо воно рідне, то мені, я ж себе якось приймаю, живу, ще не закінчив свою життя, так скажемо, ніяк, бо я себе якось приймаю. Так я сам не ідеальна людина. Я ж навчився сам себе жити. Я для себе став рідним. Оці от руки, ноги, не знаю. Вона стала для мене рідним, навчився. Так я тебе тепер вчув, щоб моя дружина була, оці її руки, її все, щоб стало рідним для мене. І мені легше. Воно рідненьке, там нічого страшного. Я не ідеальний я, не ідеальна вона. Але ми вчимось буде жити. І менше сварок, звісно, тоді. Якби з кожним роком менше. Це ми не будемо про сварки. Слава Богу, все добре. Виходимо з цих ситуацій. Давайте наступне питання, але воно досить серйозне і таке болюче, напевно. Зараз і в Україні, і в цілому світі є така тенденція, що дуже велика кількість молодих, саме молодих сімей, не тільки молодих, але в більшій мірі молодих, вони не затримуються в цьому статусі, і після буквально року, двох, трьох вони... 70%. Так, да, це величезна статистика. Ну, я не привожу цифри, бо вона постійно змінюється. Ковіди, зараз умови в кожній країні різні, і це дуже сумно. У вас є досвід сімейних відносин більше 5 років, тобто це такі, ну, це якраз в ту статистику воно таке найкритичніше. Ти розказав зараз ті, у кого там по 20-30 повиключали, знаєш, подкаст. Ні, я сказав більше спеціально, просто що... Шучу. Як правильно пройти перші кроки для того, щоб от на початку там зберегти сім'ю? Бо зрозуміло, що, ну, умовно, скажімо так, культурний шок після одруження він є. Які акценти, на що потрібно звертати увагу, на що потрібно не звертати увагу, для того, щоб от цей період пройти і дійсно вже далі, от як ти сказав, кожним роком все легше, угу, щоб просто йти вже до кінця. Правильні перші кроки, скажімо так. Я можу сказати, хочеш, поки ти гарну відповідь. Поки ти думаєш гарну відповідь? Так, да, хорошу. Славік скаже перші кроки. Я скажу просту. От просто те, що я думаю. Ну, щоб це було максимально чесно і так далі. Для мене шлюб – це духовні речі. Якщо хтось думає, що це типу, для нього розвага, він все життя жив, чилив і такий... Найду собі Єву або Адама, клас, і ми будемо ще круче жити, і ми будемо там розлікатися. Все для свого щастя, все для себе самого, для мене, любімого, найду жену. То я хочу сказати, що для мене шлюб – це духовні речі. Духовні. Це не тільки розвага, там я собі знайшов помощничка, з ким я зможу там дивитися вечором фільми і так далі, тому подобне. Це духовні речі. Я, коли... своїй дружині, коли ми вінчались, коли я обіцяв їй, можна це назвати клятвою, я вважаю, це духовна обіцянка, духовна клятва. І тому я завжди відношуся до цього, як до духовних речей. Чому я це кажу зараз? Бо коли в мене з'являються думки якісь про сім'ю, ну, типу, ну, всякі спокуси можуть бути. Всякі спокуси. Диявол буде спокушати і чоловіка, і дружину по-різному. Це не значить, що іншими, ну, з іншими людьми. Це взагалі по-різному. Я завжди собі нагадую, що це духовні речі. Це моя духовна обіцянка. Це те, що скріплене Богом, я як людина не можу цього розділяти. Для мене просто це от принципові речі. І тому перше, що для мене мій шлюб, він освячений Богу. І тому, якщо це Бог, там ще є, все, як для мене, якщо тільки в урівнянні з'являється Бог, далі я вже стараюся все робити для нього. Все. І друге, перші кроки, знаєш, світ зараз вчить, це друге, все, що я скажу, це друге, все. Світ, весь світ, вся наука світу мені ненависна. Дуже. Бо я дуже ненавиджу світ. Хочу сьогодні сказати на всю нашу аудиторію, всім, хто тут є в цьому, я ненавиджу світ. Всією своєю душою. Ми всі стали співучасниками цього. Я дуже люблю життя, але я ненавиджу світ. Світ вчить я. Так називається його вчення я. Все – це ти центр всього, ти всесвіт. І ви знаєте, ми віримо в це. Чому? Бо ти великий, ти син Бога. Ми великі, ми дійсно чудові. Господь нас такими створив, що всередині нас всередині нас так багато всього. Ми стільки всього можемо. Вселенная в кожному з нас є. Ціла більше, ніж за те, що ми бачимо у кожної одній людині. Чи легко повірити і обманутися тим, що ти величайше творіння? Дуже легко. Отак воно і є. Ти величайше творіння. Но єдиний аспект. Якщо ти величайше творіння, не значить, що все вокруг було для тебе тільки создано. Біля тебе сидять інші величайші творіння. І я величайше творіння, і моя дружина. І якщо світ вчить, все для тебе. Поэтому ти сьогодні, тебе улаштовує твоя дружина, будь з нею. Вона сьогодні молода, вона сьогодні гарна. Вона сьогодні тобі така, от, знаєш, рісничками хлопає, от, все. Це вона тебе влаштовує. Завтра вона змила макіяж, рісниці і стали менше. І у нас оновлення йде. От. Питання оновлюється. Вона з тобою не погодилась. Що? Со мною? А корону що, не видно? Вона мене не влаштовує. Бачила двері, іди туди. І закривай за собою. Я хочу сказати, Господь вчить. Це якщо це твоя квартира. Господь вчить. Господь вчить. Поможеш ти піти, брат. 100%. Бо ти сам збираєш речі і йдеш. Але Господь вчить, що є інші, і що ми живемо для інших. Я живу для своєї дружини. Я живу не для себе. Мені так подобається жити. Я хочу так жити. Мені все одно. Я вже звільнився від того, давайте скажемо, я на шляху звільнення від того, щоб все жило для мене. Я хочу навчитися жити для когось. Це життя коротке. Я вірю в вічність. Я ще поживу. А в цьому короткому житті я хочу бути таким, як Бог. Бог живе для нас. Бог робить для нас. Я хочу жити для іншого. Любов, яка вчить Біблія, та любов, яку вчить Біблія, це для когось. Вона вчить бути стриманим. От ми ще зайдемо, почитаємо, в Коринтянам. Що там? Так гарно звучить, але ти приміни це. Це дуже важко всьому вірити. Коли ти не довіряєш, коли ти рівнуєш. Це дуже важко всьому вірити. Це дуже важко все прощати, якщо тебе оскарбляють. І 2 рази, 3 ти простиш, а 300 разів ти простиш, чи 400, чи 3000 разів. Це дуже красиво звучить, а на практиці Господь вчить нас любити так, щоб жертвувати постійно. І тому любов Божа, вона зосереджена на іншому. А любов, якийсь світ ненависний мені вчить, зосередження тільки на тобі. І тому ти завжди недовольний ходиш, бо всі тобі должні. І твоя дружина тобі должна, всі тобі должні. Ти чисто потребитель, а Господь тебе вчить тебе хазяїном бути. І давати. Він тобі дасть, що дати, якщо в тебе взагалі нічого нема. Але якщо в тебе є мислення давати, Господь тобі дасть. І це змінимо. Тому другий крок – це вчися жити для іншої люди. Круто, Давид. 3, 4, 5. 3, 4, 5? Чи вже питання 3, 4, 5? Ні, твої кроки перші. Це те, що я зрозумів, виходячи з свого життя. Я скажімо, зрозуміло, що якщо ми говоримо духовний аспект, то тут все доволі просто. Ти береш, значить, гімн любові, який описаний в Біблії, ось, що любов все переносить, вона не вимагає свої і тому подібне, ти просто так його накладаєш на себе і дивишся, значить, де тобі треба змінюватися, в яку сторону, відповідно до цього гімну любові, і, по суті, далі в тебе все буде класно. Ти будеш людина, яка любить. А на своєму особистому досвіді я, мабуть, поділюся просто декількома речами, які я зрозумів. Перше, це те, що якщо, Бог створив правильну модель сім'ї. Ось, тому що є Ісус Христос, він, так скажемо, голова чоловіку, ось, а чоловік, він якби над дружиною. Часто ми плутаємо і думаємо, що якщо ми чоловіки і ми над дружиною, значить ми маємо право якусь тотальну владу мати над дружиною. І це означає, що вона якась гірша в якомусь плані, вона не така розумна. Чи хорошим президентом, чи ми не хочемо бути. Чогось завжди, коли чоловіки так ведуть, вони деспоти такі жорсткі. Да. Приклад найгіршого правителя. Я щоб бути хорошим правителем, добрим, там, прощаючим, то треба бути самим хужим. Да, продовжуй. Да. І якби я в свій час був... попався на цьому. Тому що в свій час я був старший за мою дружину, ми старші на 3,5 роки, і коли ми одружилися, їй було 17, мені було 21, майже 22 роки, і я в якийсь момент, я зрозумів, що я є розумніший. Я ось краще. Ось вона, вона ще мала, ще дитина, вона тільки пізнає цей світ. Я вже пройшов, я вже такий, скажімо, мудрий хлопак. І трапились певні ситуації та певні події в нашій сім'ї, коли, по суті, я був абсолютно неправий. І, мабуть, це було найважче випробування нашої сім'ї. І я розумію, що якби не моя дружина, це було взагалі питання існування моєї сім'ї. Це не тому, що там я згрішив в чомусь, так, і там це було якісь, це, скажімо, зрада чи ще якісь такі речі. Але це були дуже неприємні речі для моєї дружини. Я знаю, що вона плакала, вона уходила. Тобто я цього не бачив, я думав, що все ок. А вона якби переживала по-своєму, молилася за це. І в якийсь момент, коли Бог мені відкрив очі, і коли я вже десь був розбитий, так скажемо, вже лежав у підніжжя гори, закиданий камінням обставин, я побачив на неї, подивився і думаю, це ж треба. Я вважав себе розумним. А моя дружина в деяких питаннях була мудріша за мене в 100 разів. Абсолютно. І я розумію, що те, що наша сім'я далі існує, це завдяки неї. Якби це те, що вона зробила, це не те, що я зробив. Тому що те, що я робив, воно навпаки йшло руйнувати. І я дуже вдячний своїй дружині. І я скажу, що такі ось ситуації, коли ви проходите разом, вони і ви робите правильні висновки з цих ситуацій, то вони далі скріпляють вашу сім'ю. І тому я для себе взяв висновок, те, що якщо я поставлений відповідальний за сім'ю, це ще не означає, що я найрозумніший в сім'ї. А друге, це те, що я можу помилятися. І це дає мені деякі розуміння, коли трапляється якась ситуація, якась конфліктна ситуація, і ми там десь сперечаємося з дружиною стосовно чогось, і як важливо потім, коли ти десь роздумаєш над цим, ти маєш розуміти, окей, а можливо, все ж таки я був неправий в цій ситуації. Можливо, десь я щось допустив не так. І переходячи до самого останнього, хоча насправді є багато різних речей, просто щоб не затягувати, все, що мені найбільше допомагало в сім'ї, це моя молитовна кімната. Я багато речей чув від Бога, які він до мене говорив, коли Дух Святий до мене проговорював багато речей, де, наприклад, якось, я пам'ятаю, зайшов в кімнату, а ми щось, я вранці щось прокинувся, в мене був поганий настрій, щось ми там, поконфліктували суто через мою причину, тому що я був винен. Я молюся, і мені просто Дух Святий говорить, а чому ти так повівся своєю дружиною? Що вона тобі такого сьогодні зробила, що ти так на неї зреагував? І я собі сидів, і все. І мені немає що відповісти. Мені немає що відповісти Богу, тому що він теж знає ситуацію. Я ж не можу. Я можу навіть себе обманути. Ти вже не Бога викрутишся. Абсолютно ні. Не заховаєш щоденник під батьківський матрас. Так, і навіть речі, коли, я казав про це важкий період, який був в нашій сім'ї, в мене постійно була молитовна кімната, і там мені Бог все рівно проговорював. Він все рівно мене підштовхував до якихось рішень, до якихось речей, так скажемо, для того, щоб, так скажемо, щоб я міг це зрозуміти і це усвідомити. Це був мій шлях. Проте в будь-якому випадку я хочу сказати, що це дуже важливо, щоб кожен чоловік, так як він священник, як Біблія про це говорить, щоб була сильна молитовна кімната, де ти воюєш духовно за свою сім'ю, де ти готовий від Бога почути, де ти маєш змінюватися, і ти маєш розуміти, що так, не завжди ти можеш вести себе правильно. Якось одного разу, я пам'ятаю, це певна особливість. Я заходив в кімнату, щоб помолитися. От до того, як помолився, я такий добренький, все класно, там з дружиною, усі-пусі. А потім після молитви я виходжу, і все. І я, виходжу, такий вже жорсткий дуже сильно. Після молитви? Після молитви. І в мене дружина запитує, каже, чому ти такий жорсткий після молитви? Каже, ти ж навпаки мав би стати ще добрішим, ти ж з Богом зустрівся. А я їй кажу, що... Кажу, просто ти маєш зрозуміти, що я вже після того, як помолився, кажу, я вже налаштувався на день, і я вже в голові, в мене вже починають працювати, так скажемо, механізми, ось там, вирішення тої проблеми, той. Але... Я вийшов серйозним, наче, так? Так, я вийшов дуже серйозним. Ось, і я намагався пояснити, що моя серйозність – це не означає, що моя злість. Але в якийсь момент я почав також задумуватися, можливо, я занадто серйозно в якихось речах виходжу, і треба трошечки попуститися для того, щоб було простіше. Ну, таке бувало, що я інколи приїжджав зі служіння втомленим. Ти часто можеш приїхати зі служіння втомленим, це нормально. Але десь ти транслюєшся в своїх емоціях, в своєму виразі обличчя. І мені Аня казала, ти звідки приїхав? Зі служіння? Каже, ти все ще раз на служіння приїдь з такими емоціями, а додому приходь таким, як ти на служіння приходиш. І я такий, окей, все. А ще, до речі, дуже важливо, щоб ми могли також вивчати один одного, тому що часом є певні речі, на які тобі просто не потрібно реагувати. От тобі треба поставити блок, не реагувати на це. Такий, де зарплата? Наприклад. Я не реагую. Я не чую тебе. Є ось така ситуація. Якби в моїй мірі це також є, але я помітив одну штуку в дружині. Глорія, вибач мене, будь ласка. Але... Зараз буде ексклюзив. Зараз буде такий ексклюзив. Почекай. Будь ласка, підпишіться на нас. Прямо зараз поставте лайк і поставте дзвіночок. Ми не знаємо, чи залишимо цей ексклюзив зараз в ефірі. Можливо, якщо ви не поставите дзвіночок, то його не буде, але якщо поставите дзвіночок, то він буде точно. Прямо зараз. Скільки треба дзвіночків, щоб вони залишилися? Бажано один раз натиснути, не клацайте декілька разів. Так, готові, да? Так, ми готові. Значить, я це вивчив тільки через пару років сімейного життя. Що виявляється, коли моя дружина голодна, вона стає дуже злою. Прям так достатньо. Неймовірно. Так. Не може бути. Ми всі якби стаємо, ну, скажімо, в такому плані. Звісно. Вона ж людина. Так, ми всі люди просто... Все одно на фоні мене вона не дуже зло, коли голодна. Просто часом ми їдемо, там десь говоримо якусь ситуацію, а реакція просто, здавалось би, ми просто говоримо, а там все така прям... І ти тут заїжджаєш на Макдрайв, і фу, все, понесло. Бургер, знаєш, так потихеньку, що просто не відкусила пальці такі. Тримай. І зараз, коли я вже розумію, що починається якась така ось емоційність, якась така... Я постійно запитую, кажу... В тебе конфети в карманах. Ні, я просто запитую, кажу, ти голодна? Вона каже, так, я голодна. Я кажу, так може давай десь поїмо краще? Мене одне питання, а чого кажуть, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок? Де це взяли? Там просто через кому треба, і дружини також. Я, наприклад, знаю, як домовлятися зі своєю дружиною. От я знаю, що є дві страви, якщо буде на столі, то можна говорити про все. Сам готуєш? Одну сам, іншу треба замовити. Мівіна не вважається за приготовлену власну. Мівіна це... Ні, це суші. Ти купляєш або суші сет якийсь, або якусь там рибку смажиш і... Да, тому насправді це вивчання один одного, воно дуже важливим, тому що... Можна я от навіть додам в Біблії, те, що ти кажеш, написано в Коринтянам, 1 Коринтянам 7 розділ. Нехай чоловік, це 3-й вірш, нехай чоловік віддає дружині належну любов. Так само і дружина чоловіка. Я думав, я чекав слово їжу. Ну так це входить, належна любов. Нехай чоловік віддає дружині. Тобто, чуєш, яка належить їй. Тобто те, що їй не буде належати, тобто те, що їй треба, що вона хоче. Правильно. Треба вчити. А для цього треба знати, що вона хоче. Але дуже важливо це. Ще є кроки у тебе? Я про них вже забув, тому... Я його збив. Окей. Останнє питання. Дуже важливе. Декілька ще було, але ми на них відповіли. Друзі. Я розумію, що це абсолютно суб'єктивно все. Але тим не менш, якісь базові поради, що робити, якщо сім'я в проблемі вже зараз. Як зберегти сім'ю? Зрозуміло, що кожна ситуація індивідуальна, але от якісь кроки, там, поетапність є, щоб вирішити ці питання, щоб не доводити вже до піку, як ти казав раніше. Можемо по черзі, те, що будемо згадувати. Бо мене перше, що я зразу вважаю, це прийняти для себе рішення, чи ти хочеш її зберегти. Бо багато так, знаєш, хочуть зберегти, умовно, но дивляться, знаєте, як голодний кіт дивиться на те, як ти їсиш сосиску якусь, чи так дивиться, тільки щоб пастир сказав: розводьтесь. І ждуть тільки цього слова. Для себе скажи ні розводу, якщо ти для себе зможеш сказати ні розлученню, і так вирішую, перше, так це вирішення проблеми, що в моїй сім'ї є шанс, і хоча я навіть не бачу, тільки тупік. З християнської точки зору це для мене перший такий крок. Це рішення твоє. Рішення, що ви йдете до кінця. Що моя сім'я буде врятована. Окей. Твоє рішення, воно може бути прийнято тільки з вірою. Тобто, тому я кажу, що християнське. Бо якщо воно буде без Бога прийняте, чисто на знаннях, 99,9 або навіть, не знаю, 100% ти скажеш «до свидання». Тому що на знаннях ти будеш дивитися і думати, це неможливо, він не може змінитися, я не можу змінитися, ми різні, у нас проблеми, все. Ти будеш по знанням, якщо судити, нічого не вийде. А я кажу, що якщо ти можеш довіряти Богу, рішення з вірою, тобто віра – це що таке? Як в євреїв написано, що це осуществлення ожидаемого, уверенность в невидимом. Ні, я просто хотів перекласти. Уверенность в невидимом. Тобто, якщо ти дозволиш собі прийняти рішення повірити в невидиме. Моя мама прийшла перший раз в церкву, вона це розповідала 1000 разів. Приходить в церкву, перший раз вона прийшла. І каже, молилася. Спочатку я так, вона так прийшла, а в кінці, каже, молилася і побачила, на секундочку допустила, побачила, як я, мій тато і мама сидим на пікніки. І нам так добре разом. В той момент її чоловік був наркоманом, в неї на руках маленький син. Знання кажуть, що це неможливо, але вона побачила і повірила Богу. Вона побачила цей образ і вирішила повірити. Я погоджуюсь, що треба вибрати. Я для себе так це характеризую, що потрібно в першу чергу взяти відповідальність на себе. Ми в дуже складних ситуаціях перетворюємося на Адама і Єву і намагаємося спихувати відповідальність один на одного або там ще на якихось третій ситуації. Але ми знаємо, що навіть якщо хоча б один з сім'ї взяв на себе відповідальність, це вже великий шанс того, що сім'я буде збережена. Друге, це те, що не тягнути до останнього. Ми чомусь, я не знаю, чи це результат виховання, можливо, це якась пострадянська така штука, але ось те, що в сім'ї, воно має залишатися в сім'ї. Я вважаю, що якщо у вас починаються проблеми, з якими ви вже не можете певний час дати ради, то чим раніше ви звернетеся до служителів, до відповідних фахівців, тим більший шанс все врятувати, тому що все не так запущено. Це як з звичайною хворобою. Можна ж просто мати нежить і з неї ходити, але якщо його запускати, то це може там перерости в якийсь гайморит або щось ще більше, якась катастрофічна хвороба. І велика проблема, як час від часу ми як служителі зіштовхуємося з тим, що коли до нас приходять люди або сімейна пара, в яка розпадається вже сім'я, вони приходять на етапі, коли просто хочуть констатувати факт, що наша сім'я мертва. І, будь ласка, зробіть щось. А потім пастор якби каже, а чому ви прийшли занадто пізно, якось там дав декілька порад, ніхто нічого толком не зробив, і всі сказали, ну все, ну що це такі за пастора такі в нашій церкві, що от вони не можуть навіть сім'ю відновити. Хоча пастор не може відновити сім'ю. Ніхто не може відновити сім'ю, окрім, якщо ми не беремо відповідальність, це лежить на нас, Бог поклав на нас цю відповідальність. І зрозуміло, що варто порадитись, тому що часом зі сторони можуть підказати такі речі, які ти не бачиш, бо знаходишся в певному тунельному мишленні, і для тебе якісь... ти можеш не розуміти, що говорить до тебе твоя дружина, ти не розумієш її мову. Якби здавалось би, ти розумієш, що вона говорить, але ти не розумієш, що саме вона має на увазі. І тобі треба хтось зі сторони, щоб це підказав. І дуже важливо, щоб люди, до яких ми йдемо, вони мають бути сімейно орієнтовані. Тому що піти до фахівця, який просто скаже, так що ви напрягаєте один одного? Ну все, розлучайтеся, давайте йдіть. Ні, а для тих, хто орієнтований на те, щоб зберігати сім'ю. Тому це дуже важливо не затягувати, а чим швидше поговорити про проблему, чим швидше її винести на світло, тим більша вирогідність того, що вона буде вирішена в користь. І потім, як будь-яка конфліктна ситуація, коли, ви знаєте, воно такий наче надрив, а потім воно зростається і стає ще міцнішим. І це, навпаки, потім, можливо, навіть буде приклад з власного життя, як послужити іншим людям. Тільки бути мудрими, і коли порізали пальчик трошечки, не треба скоро визивати. От. Це, про ті речі, коли дійсно погано стає, майте теж мудрість, бо часто буває так, що не прям все, навіть якісь супермілкі речі, не треба там із них роздувати слона. Хоча, напевно, треба один разочок прийти, щоб тобі сказали, слухай, чи ти дзвониш скоро, якщо ти порізав пальчик. Можливо, правда, треба радитись постійно, навіть в маленьких речах. Отже, друзі, ваше рішення іти до кінця, не дотягувати до кінця, щоб поговорити зі спеціалістом, зі служителем, шукайте виходу, моліться, просіть в першу чергу відповіді у Бога. І не дивлячись на те, яка є проблема сьогодні у вашій сім'ї, ми віримо, що Бог може вирішити абсолютно все. Ми сьогодні поговорили про дітей, про батьків, про чоловіка, дружину, про сім'ю. Віримо, що що подкаст був для вас корисним. Нехай Бог благословить ваші родини. І до нових зустрічей в подкасті 1, 2, 3.